Врятуватися від переохолодження в Ужгороді продовжують роботу пункти обігріву в районі парку Перемоги. Тут допомагають відігрітися усім, кому ніде шукати притулку у люті морози. Їжа, тепло, дах над головою. Чи справляються зі своїми обов'язками працівники ДСНС? Дивіться далі в сюжеті. На дворі близько мінус 13, надто аномальний холод, як для сонячного Закарпаття. Поки ужгородці гріються у теплих офісах та домівках, не кожен має навіть дах над головою. Мова йде як про людей, так і про братів наших менших. Булочка, гарячий чай, пічка на дровах. Скромно, але цього достатньо, щоб врятуватись від переохолодження. Пункт обігріву в районі озера Кірпічка працює у цілодобовому режимі. Тільки за минулу добу, за інформацією рятувальників, на Закарпатті такі пункти надали притулок 93 особам. А від появи першого, котрий відкрився 15 грудня минулого року, допомогу отримали 4151 людина. Двері відкриті для усіх, проте є і кілька обов'язкових правил відвідування. Дивлячись от температурних режимів, буває таке, що дуже багато і заходять не тільки днем, але й ночі теж. Ми не допускаємо людей в нетрезвому стані, тому що, як вам сказати, без хатинки не всі в адекватному стані буває. Буває такі, що видно, що хвора людина. Хвора людина, ми їй дозволяємо обігрітися, все, але 15-10 хвилин, то у нас така нормировка. Самі ж відвідувачі пункту обігріву вдячні можливості зігрітись та вгамувати голод. Цей пункт допомагає дуже, дуже сильно допомагає, тому що, во-первых, таких пунктів у місті мало, наскільки я чув, дуже мало. І тут такий район, щоб дуже багато народу ходить. Допустимо, не так чоловік, допустимо, голодний, хоче зігрітися, випити гарячий чай. Ініціативу МНС підтримують небайдужі мешканці міста, котрі допомагають пункту обігріву чим можуть. То виходимо допомагати, воду даємо, монастир дає. Приходять і діти, котрі ходять кататися, померзли, йдуться подогріти. А так людей багато ходить. Безпритульних теж, багато позамерзало людей. Я їх тут кормлю. Такі пункти надають прихисток як безпритульним, так і тим, хто має дах над головою. І скористатись послугами пункту обігріву може кожен, кого мороз застав у дорозі.